Зеленський став автором результативної передачі. Він боровся і виграв повітря. У Марсело Марена, але яке ж відчуття голом хітаряна. Ну, там хард зробити одразу, а от команда мною названа, вони чуть-чуть, ну, так, немножко психологічно. Все одно всі грати хорошо. Да, всі грати хорошо. Ой-ой-ой, 1-0. Вот это так! Another slap defensive header from the pawns along the way, and Jelovic pounced. A sublime scissor kick, a moment of real energy. But it's amazing. Tanaka, but it's the back of the line. Yokoyama. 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 1-1 同点. So, this is the situation. It's even. Or a little Japan 優勢. Yokoyama, come on! Yokoyama! Yokoyama! Yokoyama!